Сьогодні, дорогі отці, брати і сестри, сповнюється 2 роки, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Сьогодні ми молилися за всіх наших православних воїнів, захисників, які поклали своє життя за нас, за наше життя, які захищали і захищають нашу землю. Ми молилися за тих, хто був вбитий в ці дні наших співграждан. І молилися за здоров'я всіх наших воїнів, за всіх захисників, які зараз перебувають на полі брання, які захищають нас. Ми молимося, щоб Бог їх укріпив, щоб Господь їм допоміг, щоб Бог був з ними, щоб Бог з ними, ніхто їх не переможе. І щоб вони поскоріше повернулися в свої сім'ї, в свої домівки, здоровими, щасливими і з миром, і радістю перемоги в своїх серцях. Нехай Господь благословить миром наш український народ, нашу українську землю. Нехай Господь благословить миром увесь світ. Яко ти єси воскресіння живот і покой усопших, раб твоїх, всіх вождів і воїнів, убієних на броні брані, всіх православних християн, убієних у дні сія, і всіх от віка скончавшихся православних християн, Христе Боже наші, тебе славу висилаєм собі начальник твоїм отцем, і присвятим і благим і любим, перечим твоїм духом, нині пристоїм, а віки віков. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві і корисні відео.